Розпочали засідання обласні обранці традиційно – з розгляду депутатських запитів та звернень. Прошу доручити відповідним структурам обласної адміністрації здійснити заходи зі створення інклюзивного ресурсного центру розвитку дитини та забезпечити його належне функціонування, а наше управління комунальним майном знайти можливість надати їм приміщення для того, щоб цей центр існував. Йому пропонується змінами встановити рівень стипендій для студентів 3-4 рівня акредитації 1800, на 200 гривень більше, як держава дає, для студентів 1-2 рівня 1400, на 200 більше, як держава. Клопотали депутати і стосовно закупівлі медичної апаратури для медзакладів, капітального ремонту доріг. Говорили про необхідність створення в області спортивних майданчиків та створення окремої комісії, яка б займалася цим питанням. Однак пропозицію більшість депутатів не підтримали. А на других депутатів коштів не вистачає. Таке, як у нас не будуть якісь сільські райони, а у СНТ або у селах не треба нічого робити. Значить, сільські райони мають жити, а не має взагалі, діти не мають куди піти. Я кажу, створіть комісію конкретно по майданчикам, бо це є проблема депутатів. Така навіщо комісія, коли є в програмі прописано, що без погодження комісії депутатської, в яку входять представники усіх фракцій, ми не можемо розподілити майданчики. Приймайте участь у роботі комісії, це ніхто вам не забороняє це робити. Відтак депутати заслухали звіт прокурора. Звернули увагу звітуючого на погану роботу в області боротьби з наркоманією. Я організувати роботу по боротьбу. Керівник служби, яка буде боротися конкретно з наркотрафіком, злочином у цій сфері. І в березні місяці, я думаю, вам презентують по попередні результати, які ми вже зробили. Відтак депутати заслухали звіт головного патрульного в Ужгороді та Мукачеві Юрія Марцинишина. Він розповів, що у минулому році патрульні отримали та опрацювали понад 78 тисяч викликів на лінію 102. Невдоволення стосовно роботи патрульних висловив Геннадій Москаль. Начальника тільки спіймали, зразу через 5 минут він вже в Ютубі на всю Україну. Для чого це робиться? Об'ясніть мені. Коли деякі особи не зовсім коректно це поводять відносно працівників поліції, відносно інших громадян, є загально прийняті визначені правила. Це не тільки моя позиція, це кожне будь-яке відео. Далі депутати затвердили порядок денний. Проголосували про внесення змін до обласного бюджету 2017 року. Зокрема, розподілили видатки обласного бюджету на цей рік. Схвалили зміни до джерел фінансування обласного бюджету, до капітальних видатків і переліку об'єктів, які у 2017 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку. Однак не усі депутати задоволені прийнятими змінами. Є райони гірські, є райони, є села, селища, які більше потребують. І підхід до розподілу бюджетних коштів, вільного залишку, не було витримано пропорціональність по відношенню до районів. Тому, на жаль, цей бюджет поділився політично. Одне із рішень стосувалося виділення коштів постраждалим людям унаслідок природнього лиха. У результаті гроші на відшкодування збитків, завданих стихією, виділили. Це є матеріальна допомога людям, в яких розруйновані повністю будинки, то виділено обласною радою 1 мільйон гривень. 550 тисяч гривень для відновлення дитячого садочку виділено. Ще по різних дрібних деталях виділено порядка 250 тисяч гривень. Варто додати, більше 6 мільйонів гривень виділили на берегу укріплення аварійних ділянок річок на Порочинщині, Свалявщині і найбільше Тячущині. А завершили сесію, прийнявши рішення вчергове звернутися до голови уряду щодо скасування мораторію на вивіз кругляка, яке передбачено згідно умов кредитування МВФ.